Усім привіт! Мене звати Василь Пихньо. Це YouTube канал Фабрика. Новин розпочинаємо одразу з вами друзі. Огляд карти бойових дій станом на ранок, 19 грудня, на день святого Миколая. Дивимося, як ми за допомогою усіх святих, які захищають, в тому числі Україну. Боронимося від російської навали, тепер ніж ми передамо до огляду карти, закликаю вас підписатися на YouTube канал фабрика новин Якщо ви ще цього не зробили, також поставте лайк до цього відео. Можете зараз, можете після перегляду для того, щоб воно набувало популярності у соцмережі, і аби більша кількість людей реально дізнавалися об'єктивну картину всього того, що відбувається. Крім цього, нагадую, у нас є. Можливість тепер долучити вас до нашої команди, аби ви ставали спонсорами. Кнопка спонсорувати прямісінько під цим відео. Поїхали. Отже, найперше розпочну із втрат окупантів. Мені дуже подобається, імпонує як втрати викладає такий ресурс мінус рус. Він в своїх зведеннях послуговується офіційними оцінками Генерального штабу, але найцікавіше, що тут додаються. Такі приблизні оцінки втрат росіян у сенсі. Санітарних втрат, як їх називають, тобто ті, хто е, отримали поранення, і відповідно до е, боротьби назад до війни до бойових дій не змогли повернутися. Відтак, е, зараз уже можемо говорити, що майже 400 тисяч росіян пройшли через е, горнило цієї е, машини утилізації в російсько-українській війні. Е, 293 тисячі приблизно поранено. Це величезні суттєві втрати для російської армії. Але як ми знаємо, із нещодавніх публікацій видання «The New York Times», е, в них йдеться про те, що власне Путін готовий покласти до 300 тисяч своїх солдатів. Ми ж наближаємося до позначки у 100 тисяч величезна кількість бойових броньованих машин, і це не може не тішити. однак, все ще великі резерви у наявності російської армії лише 43% відсотки таких втрат в сенсі БТРів БМП. Ми їм завдали величезні втрати по танках. Тому не дивно, що вони витягають резерви із 1950-х, 60-х років. Все ще турбує відсоток того, що лише третина знищеної артилерії у розпорядженні російської армії, але тут є один момент інакший, що без боєприпасів артилерія не має ніякого значення, і про це обов'язково сьогодні трішечки детальніше розповім. З літаками п'яту частину бойового потенціалу російської армії. В сенсі авіації ми вже знищили третю частину гелікоптерів. Ну з кораблями, катерами тут все набагато складніше, але тим не менше б'ємо російську армію всіляко, як тільки можемо, і ці удари доволі таки болючі для армії Путіна. Тому продовжуємо це робити і розбираємося, як наші захисники Сили оборони роблять все це на карті бойових дій. Співвідносно точніше до карти бойових дій за допомогою ресурсу Deep State, розбираємося з вами, друзі, детальніше. Отже, в попередньому огляді я говорив про те, що активізувалася вогнева активність ворога на сумському напрямку і отримав кілька таких, ну не кілька, достатньо таких коментарів з приводу того, що мовляв. Чому ви лише зараз почали говорити про те, що Суми обстрілюють, невже ви не бачили цього раніше? Невже ви не знаєте, що насправді нас обстрілюють? Ні, звісно, знаємо, друзі. Майже щодня справді відбуваються обстріли цього населеного пункту? Однак я наголошував, що активність у росіян з'явилася на Слобожанському і Сіверському напрямку співвідносно до того, що справді є свідчення про те, що у російських валуйках ось тут в? Ось тут поблизу із Харковом, так в білгородській області є величезне сформування зараз військ. і Вони продовжують туди прибувати. Мобіки продовжують надходити. А відповідно, щось там до удару готують росіяни. Якщо це буде не супер щось боєздатне, то таке, що даруйте. Трішечки посмикати нашу увагу і нерви наші випробовувати буде так точно саме тому я акцентую увагу на тому, що на північних кордонах знову починає ставати неспокійно Сумщина, Харківщина. Тому просто пильнуємо додаткову увагу до цього напрямку. Привертаємо, але наразі за останній час була зафіксована радше активність у районі сватового міста Сватового, де тривають бої на ділянці траси від Куп'янська. Далі до самого сватового, ось ця дорога є головним місцем протистояння, тому що зараз в часі поганої погоди саме автошляхи перетворюються у головні місця бойових дій, тому що багнюці техніка битися це не може. Це зрозуміло, і про це я постійно говорю. І при цьому якраз бодай якісь тверді ділянки ґрунту, а це є дороги, вони є важливими для подальшого просування військ. Хоча загалом погода на Найближчий тиждень обіцяє бути більш морозною, а це означає, що ми сподіваємося, що українська армія в часі такої погоди буде контратакувати, буде наступати, тому що ми наближаємося до так званої мерзлотнішої, я би її назвав, погоди. Далі тривають атаки росіян в районі. Населеного пункту Коломийчиха, це на захід від Сватового. Ось тут північніше Коломичихи є в цій зоні такий населений пункт, як Стельмахівка. І сюди атакують Росіяни. Насправді на карті тут навіть діпстейта її немає. По факту цього населеного пункту як так уже немає внаслідок артилерійських постійних вогнів від ворога. Але в цьому напрямку Росіяни намагаються з південного флангу нашої оборони у Берестовому крохмальному. Вони намагаються задавати цих ударів, щоб, хоч якось, розхитати нашу оборону, як звітує генеральний штаб, все це безуспішно. Крім цього, просунемося дещо південніше до агломерації Кр. Кремінної тут далі триває облога цього міста. В Креміній зосереджується 144-та мотострілецька бригада Російської Федерації. Вона відчайдушно намагається контратакувати на сили нашої армії. Я вам покажу карту від твіттер аналітика Дефмона. Мені вона здається більш правдивою щодо. Того стану справ, які зараз є під Креміною. Отже, Росіяни контратакують на півдні в районі Серебрянського. Ви бачите цей блокпост синім кольором української армії, позначений на цій карті. Південніше Криміної атаки тут відбито, як звітує Генеральний штаб збройних сил України. Російські пропагандистські телеграм-канал, зокрема такі як WarGonzo, які постійно також дає звадення карти, говорить, що Росіяни намагалися контратакувати в напрямку Маківки. Це північніше, також червонопопівки також північний фланг оборони для росіян Кримінної. Все це було безуспішно, тому триває. Потихеньке поступове просування наших військ е, у цьому районі, тому сподіваємося, що якраз із підмерзанням ґрунту стане все цікавіше та набагато яскравіше у сенсі атакувальних дій української армії в районі е, Кримної. Хоча, поки що, як я говорив, ця 144 та, та е, мотострілецька бригада армії Російської Федерації тримає оборону і намагається контратакувати е, в цьому контексті. Кримінної важливим напрямком є. Так званий сіверський напрямок, який є південніше, насамперед населений пункт Білогорівка, найбільш інтенсивні бої, і про них повідомляється саме поблизу неї на цій ділянці фронту, власне, це селище, яке розташоване на сіверському Донці. там росіяни вже. Декілька днів намагаються контратакувати для того, щоб відвернути увагу української армії від штурму Криміної. Ну зрозуміло, їхні мета на цьому на цій ділянці. Вони контратакують для того, щоб прорватися до Сіверська. Але ця задача не під силу, взагалі від самого початку широкомасштабного вторгнення російської армії, навіть тоді, коли вони мали успіх на Луганщині, все рівно від Білогорівки до Сіверська вони прорватися не могли. І це якраз як я говорив, задачі тут на цьому напрямку зрозумілі у росіян вони намагаються таким чином відвернути наш натиск на район Кремінної, якраз із півдня задаючи таких ударів. Крім цього, збройні сили України відбили за, за останній час атаки у районі Верхньокам'янського. Це південніше від Білогорівки. також... Відбиті були атаки у районі все тих же знайомих населених пунктів як спірне. Під ударом була виїмка дещо західніша, і веселе поруч із Веселем своя уже Донецька Білогорівка. там між іншим були зафіксовані контратаки уже від української армії і. Відео із такими контратаками зараз маю нагоду вам продемонструвати це. твіттер дослідники якщо їх так можна назвати, вони виявили, що українська армія, якраз у Білогорівці Донецької області, проводила виїзд на американській броньовані машині Хамві, і добряче так пройшлася по проріджених рядах ворога. Отже, ось так це все виглядає. Це якраз відео було, яке опубліковане нашими захисниками. Видно, що через дерева, яких майже вже немає на цьому місячному кратері, ми прострілюємо із Хамві. Власне живе скупчення сили ворога для того, щоб ну якось трішечки е, контратакувати, як я сказав, у цій зоні, і це якраз наші основні задачі, які полягали в ході цієї контратаки. Нагадаю, вона відбувалася, і твіттер-аналітики визначили, що ось тут під Білогорівкою, однак уже Донецької області, е, там ми контратакували. Е, крім цього, е, можемо говорити, що е, Вагнера. Російські повністю вже володіли ще південніше Яковлівку, і Про це я говорив у звіті напередодні, але це було зрозуміло. Тут немає ні живого місця, тому український гарнізон змушений був покинути Яковлівку і просунутися на більш підготовлені позиції. Крім цього, зараз дещо заспокоївся наступ на півночі, хоча тривають деякі спроби більш розріджені від Росіян штурмувати Бахмутське з району підгороднього на. На східній околиці Бахмута, на самих східних околицях Бахмута, про які я далі розповім обов'язково більш детально, але так само окреслю, що тривають атаки і зі сторони Андріївки, кліщівки опитного Іванграду та озарянівки кордюнівки Одразу по Озарянівці скажу, що напередодні казав про те, що Росіянам вдалося захопити. Наші позиції, наші окопи на західній околиці каналу водного каналу. І до речі, от бачите, тут на карті Deep State червоним кольором позначена ця зона, але твіттер-аналітики вже відзначають, що були опубліковані відеозаписи, на яких Цих окопах, якими заволоділи росіяни, там уже не росіяни, а там хороші русські двохсоті росіяни. Тому є підстави говорити про те, що цю ділянку ми відбили, і це загрозливе пересування росіян на інший берег водного каналу, ми теж уже унеможливили відповідно. Трошки менше загроз уже з цього напрямку зняли. Загалом можна окреслити ситуацію під Бахмутом як таку, що росіяни закидаючи величезною кількістю своїх сил по батальйону, а то й два втрачаючи за день. Живої сили своїх солдатів вони все таки можуть просуватися, і вони просуваються, але на кілька метрів на добу. Якщо це можна взагалі назвати просуванням, загалом їм на цьому напрямку, як відзначає, наприклад, австрійський аналітик Том Купер, бракує артилерії, яку вони використовували. Наприклад, влітку дуже активно під Сєвродонецьком та Лисичанськом. Тут вони вже так не можуть закидати своїми. Боєприпасами певні сектори фронту двадцятьма тисячами боєприпасів на день, так як це було в активну фазу літнього протистояння. А для чого це потрібно ось так закидати? Ти подавляєш. Ворога конкретно для росіян в цьому випадку, це звісно збройні сили України, для того щоб твоя бронетехніка швиденько прорвалася, вони цього зробити зараз не можуть. Крім цього, відзначають, що їм бракує безпілотних літа безпілотників наразі, які б додатково підтримували точність артилерії на цьому напрямку, і до того ж якість кадрів. Суттєво знизилася в зв'язку із залученням до війни частково мобілізованих. І четвертий фактор, який зараз сприяє нашій обороні на цьому напрямку, на цьому відтинку фронту, полягає у контрбатарейній боротьбі української армії, яка додала у цьому сенсі свого професіоналізму. Ну, так значно, знаєте, ми прокачалися у сенсі ведення контрбатарейних операцій. Загалом можна окреслити в цій ситуації щодо Бахмута такі. Прогнози, що збройні сили України будуть продовжувати робити обмежені контратаки. Одна із таких, до речі, контратак була на східних околицях Бахмута. Якщо ми ще кілька днів тому говорили, що ось тут в районі житлової забудови на східних околицях Бахмута, де приватні будиночки розташовані, і ви бачите, що ось так розграфуна мапа якраз дуже правильними прямокутниками. Це приватні будинки. В цій зоні тут Росіяни зайшли. Ми контратакували, вибили їх з цих позицій. Закріпитися російська армія тут не змогла. Тому такі контратаки будуть і далі тривати, і поки що, звісно, що немає потреб говорити ні про які суттєві загрози для Бахмута. Тим паче, що я хочу вам от розповісти про те, як досвідчений твіттер аналітик Деф Мон говорить, коли нам варто буде бити на сполох. Бити на сполох варто буде тоді, коли росіяни зможуть пройти ось цю громадську забудову на схід від річки Бахмутка, і увага, перейти саму водну перешкоду, перейшовши на правий її берег. Чому? По перше, тому що праворуч, ви навіть бачите на цій топографічній карті дещо вищі позиції, аніж точніше ліворуч, позиції Бахмута дещо вищі аніж праворуч, там де зараз звідки росіяни продовжують свій наступ, і це можна дуже чітко побачити на ось такому. Знімку супутниковому ми бачимо, що праворуч це якраз зона, де росіяни намагаються проводити свої атаки, і це рівнинні ділянки Лів, ліворуч від річки Бахмутка дещо вищі позиції, і відтак Росіянам доведеться спершу пройти ось цю житлову громадську забудову рівнину, де вони відносно на долоні у нашої артилерії. В подальшому їм доведеться штурмувати річку Бахмутка. І хоча я в попередніх оглядах говорив, що це доволі такі складно. Ладна буде задача для росіян, але Дефмон вважає дещо інакше. От він наводить як насправді виглядає річка Бахмутка в місті Бахмут, тобто не надто широководна, не надто повноводна в нинішньому часі. Відповідно, для штурму росіян вона може бути доволі піддатливою, але знову ж таки повертаючись до карти, ми можемо подивитися, де зараз розташовані росіяни на сході. Їм ще потрібно подолати такий чималий кусень дороги, от це. Майже 2 кілометри з огляду на те, що вони просуваються зі швидкістю декілька метрів на добу, і то їх обмежено вибувають із східних околиць. Це задача надзвичайно складна буде для росіян, тому все те, що вони зараз можуть робити, це якраз. Та тактика, яку вони використовують, і під Бахмутом, і далі під Авдіївкою, я теж буду розповідати про це. І зрештою, марінці. це хвиля за хвилею, година за годиною, день у день кидати в атаку свою піхоту дуже посередньо, як я вже розповів за аналізом Тома Купера підтримано артилерією і при цьому величезною кількістю неефективних ударів із повітря. А ще, як каже Том Купер, фактично у Росіян зараз складається проблема в тому, що всі ці, ці атаки вони є дуже повільними. Якщо ще в Тіко вони були моторизовані частини російської армії, переважно були на бронетехніці. То зараз це здебільшого саме піхотні піші частини, які просто ну не встигають з таким темпом атакувати, як це робила техніка. Люди швидше ніж техніка не бігають, і тому крім цього, до речі, в контексті цієї біганини згадаємо, що зараз мобілізували чимало таких не в найкращій формі. Військовослужбовців пристарілих і які несуть на собі повний комплект: броні, шолом, автомат, ця біганина, вона. Ну, не є такою ефективною, звісно, якби е, був наприклад штурм на бронетехніці або на танках, або на чомусь ще іншому. Е, відповідно, е, атаки росіян в цьому напрямку доволі таки повільні, е, що дозволяє нашій артилерії швидко реагувати на всі їхні спроби прориву. Е, тому найближчим часом не варто очікувати якихось. Е, Поганих новин з-під Бахмута, і ми на це звісно сподіваємося. Хоча не говоримо, що там медове життя. Там, звісно, наші хлопці це герої. Це оборонці Бахмута, це пекельний напрямок, і вони героїчно боронять це місто. Рухаємося далі південніше. До Донецького напрямку, так званого, тут у нас Авдіївка, Приблизно ситуація така ж сама, як і під Бахмутом, дещо менш інтенсивна, але тактика росіян тут зрозуміла. Вони постійно кидають в ті ж самі місця свою пішу, свої піші штурмові групи: Кам'янка, Опитне, Водяне, Піски. Південніше ще Невельське, і все це не має ніякого сенсу, окрім як просування на кілька кілька десят, або взагалі на кілька метрів е, уперед. Фактично, це все позиційні бої, е, про які навіть е, повідомляє, і е, російські телеграм-канали, зокрема, е, WarGonzo. Цікава ситуація зараз складається у Мар'їнці. Це ще південніше від е, того напрямку, який ми щойно оглядали: від Авдіївки. Е, ось, власне, Мар'їнка на південний захід від Донецька. А е, тут росіяни і е, очільник. Так званої ДНР Пушиліну взагалі сказали, що все ми нарешті оволоділи Мар'їнкою. Що важливий блокпост української армії на цьому напрямку подоланий. Насправді теоретично це може бути частковою правдою. Адже Мар'їнку зараз фактично, як так обороняти там нічого, я от покажу вам, як виглядає це місто згори, Це, це катастрофа. Там нічого не існує, там немає вже ніяких бетонних укріплень, бетонних стін, які би захищали наших бійців. Тому, очевидь, можна припустити, що можливо ми на якісь позиції і відійшли. Попередньо підготовлені у Мар'їнці Зокрема, аналітики команди Deep State відзначають, що бої в центрі Мар'їнки трішки відсунулися на захід. от навіть якщо ми прогорнемо карту дещо раніше, ви бачите, що незначне просування у ворога помітне. Відтак зараз можемо говорити про те, що росіяни просуваються потроху у Мар'їнці Наші захисники відсунули оборону за центральні проспекти, тому що на відео, зокрема, скріншот із якого я вам демонстрував, ось тут фактично по центру міста безкарно їздить рашистський танк. І, Відповідно, це дозволяє свідчити про те, що росіяни справді отримують обмежений контроль над містом. Крім цього, не забуваємо, що звісно. Обороняти позиції раніше підготовлені легше, як говорив наш головкомо Ларі Залужний. Краще не відступати із позиції, а тримати їх до кінця. Наші захисники Мар'їнки саме це і роблять, і будуть робити. Я переконаний, і відступатимуть лише на більш підготовлені позиції. Якраз такими може бути надалі Побєда, куди також продовжуються атаки росіян. Ще при штурмі Мар'їнки декілька слів скажу про Херсонський напрямок, тому що на Запоріжжі все відносно спокійно. Поки що важко оцінити, що тут відбувається. Росіяни з одного боку кричать, що в районі Гуляйполя Україна збирає величезне механізоване ударне угрупування в той же час під великою новосілкою відбуваються обмежені атаки ось цих свинособачих рилець, які намальовані на карті Deep State, Але відносно артилерійський паритет зараз встановлений, таке затища. Сенсі штурмових атак, радше артилерійські дуелі відбуваються на Запорізькому напрямку. Раніше з'являлася інформація про Херсонщину, про те, що генштаб наш повідомляв, що з під Нової Каховки та Каховки росіяни відступають до нижніх сірогос на відстань 70 км глиб, тобто, так, аби їх не діставала ні ствольна артилерія із правого берега Херсонщини. На обмежену відстань дольоту е, снарядів від хаймарсів, але сьогодні вже з'явилися такі, точніше, от буквально свіжі, з'явилися повідомлення від Євгена Єрі, це начальник об'єднаного прес-центру сил оборони таврійського напрямку, якраз цієї зони відповідальності. Він говорить, що інформація про відступ росіян з Херсонщини не може бути пасткою. Е, чесно кажучи, от важко мені коментувати навіть такі заяви, коли спочатку Генштаб говорить, що росіяни відступають, а потім. Е, Такий собі спікер Таврійського напрямку каже, а це може бути пасткою. Ну можливо, це якась частина дезінформаційної роботи. Не знаю, не беруся говорити, що це саме таке, але факт того, що ситуація потребує, так би мовити, уточнення. І насамкінець скажу кілька слів про Білорусь. Білоруси все ще за даними нашого генерального штабу загрози прямої нам не. Становлять не сформовано жодних ударних групувань на території Республіки Білорусь. Проте не забуваємо, що сьогодні, 19 грудня, до Білорусі, летить російський диктатор, зустрітися з білоруським диктатором для того, щоб щось організувати. Що це може бути? Це може бути як долучення Республіки Білорусь до війни, так і повна її так би мовити, анексія окупація, і що цікаво у цьому контексті твіттер користувач Стів Розенберг звернув увагу, що з початку широкомасштабного вторгнення, навіть точніше, за два дні до її за день, точніше, навіть до її початку, Путін з Лукашенком вперше зустрічалися. Ось за цей весь час, 10 10 місяців війни. Далі було близько скільки тут, 15 зустрічей. Здається, всі вони відбувалися у Росії, і тепер, 19, 12, 22 Путін летить до Білорусі. Шаблон зустрічей змінився. Що означає е, це і до чого це все може призвести? Е, тримаємо руку на пульсі та друзі. Стежмо, тому що з одного боку це може бути е, такий свій поклон Путіна перед Лукашенком. Допоможе брате, воювати проти наших інших нещодавніх братів, або ж інша може бути ситуація у цьому сенсі, як я вже говорив, повна анексія Білорусі. Чимало політичних коментаторів схиляються до другого варіанту. Відтак, як я сказав, тримаємо руку на пульсі, але поки що про Білорусь. Панікувати точно не варто. Що ж, спасибі, що ви з нами. Пишіть ваші коментарі, що ви думаєте з приводу всіх тих міркувань, які висловлені мною у межах огляду мапи бойових дій. Мене звати Василь Пихньо. Закликаю вас поставити лайк до цього відео, якщо вам сподобалося, підписати на на фабрику новин. А також ставати за можливості нашими спонсорами. Кнопка спонсорувати прямісінько під відео на все добре.